Зараз я передаю слово пану Марчину, будь ласка. Дуже дякую, Назаре. Ми розмовляли про фінансування в банківському секторі, і я хотів би зробити такий невеличкий підсумок, який я розпочну саме з цієї сфери, хоча я її залишив на саме завершення, на сам кінець. Напевно, при фінансуванні, зокрема, сектора малих і середніх підприємств, дуже важливим є той факт, щоб в великому масштабі цілеспрямовано запровадити для українських фірм так званий гарантійний продукт. І я думаю, що на це, і я знаю, що на це будуть кошти Єврокомісії, щоб гарантувати позики в банківському секторі, в комерційному секторі для тих фірм, які з огляду на певні зміни в українській економіці, з огляду на втрату ринку, не мають кредитоспроможності, але потребують фінансування, щоб свого часу такі продукти були дуже популярними в Польщі, і я в багатьох своїх видах бізнесу користував позиками, де купляв гарантії, яка була своєрідною допомогою de minimis в рамках програми Євросоюзу. Я знаю, що такий пілотний проект за участю Кредитбанку вже готується, вже розробляється такий проект. І вже незабаром ми про нього почуємо офіційно. Банк господарства краєвего, який займається, оперує коштами Євросоюзу, буде реалізувати пілотний проект для певної групи в секторі малого і середнього бізнесу. А пізніше ця програма має поширитися для інших секторів, для інших банків, але це має бути дуже такий серйозний посил не з точки зору українського бізнесу. І, власне, ми сьогодні ранком про це говорили, що ми, як група роботодавців, в нашому комітеті, власне, декілька тижнів тому проголосили таке звернення до представників Євросоюзу, що необхідно для сектора малих і середніх підприємств такий елемент, такий продукт. Сьогодні ми обговорили про конкретні інвестиційні проекти, про які згадували Ukraine Invest і SUP. Мені надзвичайно приємно було це почути. Ми, як одна з ведучих організацій в Польщі, а також в Центрально-Східній Європі, готові шукати для вас, для ваших фірм, бізнес-партнерів, клієнтів в Польщі. В нас вже є перші українські фірми, яких ми, як то кажуть, супроводжуємо, яких ми представляємо нашим членам не лише на території Польщі. Ми готові здійснювати таку діяльність і в подальшому. В нас вже є підготовлена або певна група, яка займається цими питаннями, але, можливо, в середині січня чи в кінці січня в нас вже буде 5 осіб з нашої групи, які будуть займатися цим питанням тільки і виключно цим питанням, тобто обслуговуванням українських фірм, які шукають нові бізнеси, відносини нових партнерів, бізнес-партнерів. І, відповідно, це напрямок, в якому ми рухаємося чіткими кроками. Ми створили офіс, і Назар спільно з Тетяною керує діяльністю цього офісу для того, щоб його робота була своєрідним таким контактним пунктом, в якому можна обговорити певні теми і передати інформацію групі, яка працює відповідно у Варшаві. Ми говорили також про страхові інструменти, про фінансові інструменти. Ми, власне, почули інформацію від БГК і КУКЕ. Ми дуже цінуємо той факт, що КУКЕ повернулися, як то кажуть, в Україну. Але ми усвідомлюємо собі також той факт, що з точки зору польських інструментів, допоміжних інструментів, страхових інструментів, цього недостатньо. Тому ми
2-3 тижні тому, під час нашої робочої зустрічі в Варшаві, ми обговорили такий проект, який передбачатиме розробку рекомендацій для польського уряду, для польських установ, які займаються розвитком, тобто які потрібні страхові продукти для польського бізнесу. З Сергієм Сікачем ми коли були в липні цього року у Львові і в Києві, ми говорили про страхові продукти для транспортної сфери, для транспортної галузі. Тут дуже багато вже всього відбувається, і я думаю, що незабаром певні інструменти також почнуть діяти і в Польщі, і в нас буде власне також страхування як транспортних перевезень, так і власне вантажів, які перевозяться, щоб транспорт або перевезення здійснювалося за нормальною ціною, зокрема на території України. Ми усвідомлюємо собі, що ми зацікавлені в тому, щоб польські фірми були представлені тут в Україні, щоб вони орендували, використовували машини, транспортні засоби. Необхідно подбати так також про майнове страхування, якщо ми будемо говорити про це. І в цьому напрямку ми також будемо дуже сильно, як то кажуть, тиснути, тому що ми також зацікавлені в появі страхових продуктів, щоб такі страхівки, такі страхові інструменти були доступні. Кожна держава, яка думає про свою присутність тут в Україні, про свою діяльність тут в Україні на різному рівні, чи йдеться про інвестиції, чи надання послуг, повинно мати в своєму розпорядженні фінансові інструменти і знати, на що вони можуть розраховувати. Ми повинні, якщо власне, ми повинні забезпечити такі страхові продукти. Я знаю, що над цим питанням також працює Німеччина. Тобто це все вимагає трошечки ще часу. Я думаю, що протягом найближчих 2-3 місяців вже будуть страхові продукти для транспортної сфери, транспортної галузі. Отже, дуже багато чого відбувається, вже багато що відбулося протягом останніх декількох місяців, коли я був тут в Україні. З'явилися нові потреби, з'явилися нові виклики. Нові виклики також в енергетичній сфері. Сергій Цівка також задавав питання, як заохотити, чому польський бізнес повинен зараз, тут і зараз почати інвестиції в Україні. Я думаю, що витрати і рішення або порог входу на український ринок зараз є набагато нижчим, ніж він буде після війни, і цей час треба використати. Можна зробити якусь таку попередню декларацію щодо реалізації тої чи іншої інвестиції, щодо своєї присутності. Можна зробити технічне обґрунтування, можна зайнятися підготовкою документації або зібранням, наприклад, інформації про фірму, яка захоче реалізувати інвестицію. Тобто зараз якраз є для цього час. Дуже великі інфраструктурні інвестиції, наприклад, мережі ТЕН-Тів на рівні Євросоюзу, тобто ця інвестиція передбачає зміну, як то кажуть, транспортної системи, і Україна була включена в цю систему ТЕН-Ти, дві національні шляхи зі Львова до Києва, а другий, дорога з Любліна через Львів в Чернівці, в Констанцу в Румунії. Ці два шляхи були включені в цю міжнародну систему. Я думаю, що цей час можна використати. Польський уряд задекларував, що вже сьогодні готовий фінансувати технічне обґрунтування цього проекту і власне проекту, який стосується будівництва колії. Тобто є дуже багато великих і малих проєктів, в яких ми можемо спільно працювати і рухатися вперед.
І незважаючи на об'єктивну складну ситуацію і виклики, з якими ми стикаємося на щодень, я думаю, що можна вже через декілька місяців зробити величезні кроки вперед в реалізації тих чи інших конкретних проєктів. Звичайно, без війни, не знаю, чи це було би можливо. Я думаю, що війна, в принципі, є своєрідним таким, скажімо так, поштовхом для того, щоб здійснити такі кардинальні зміни, здійснити якісь кроки вперед. Дуже швидко інтернаціоналізуються українські фірми. Це просто шалений темп інтернаціоналізації. І нам залишається лише цьому дивуватися. Тиждень тому я був на зустрічі в голови ПКО БП, це найбільший польський банк, який є власником Кредобанку, і цей досвід українських фірм з Кредобанку, цей досвід, можливо, не один до одного, але однозначно буде використовуватися. Українські фірми, які приходять в Польщу, не будуть сприймати, тобто розглядати їх кредитну історію. Тобто можна абсолютно спокійно входити в польський банківський сектор і отримувати там підтримку, в свою чергу. Ми є тою установою, яка, де, власне, польським банкам будуть представляти українську фірму, без огляду на то, чи це буде потужна фірма, чи невеличка фірма. В рамках цієї конференції наша співпраця не закінчується. Протягом останніх місяців ми провели 10 зустрічей загалом. Тут три в Україні, це галузеві були зустрічі, інші зустрічі відбулися в Польщі. Ми будемо продовжувати цю ініціативу, ми будемо продовжувати нашу програму. Ми хочемо, щоб наша програма стала платформою, яка дозволить представляти проекти, шукати партнерів. І польський фонд розвитку, зокрема, буде також своєрідною гігантською підтримкою. І я думаю, що він також буде, стане поважним гравцем в рамках відбудови України. Відбудові, яку ми розуміємо так, як процес, який відбувається вже тут і зараз. Коли польські фірми працюють, українські фірми інтернаціоналізуються і сприяють якомога швидшому відновленню української економіки. Для мене була велика честь бути тут присутній. Я думаю, що ми зустрінемося ще не один раз. Дуже вам вдячний. За ці приємні для українських підприємців, партнерів слова і за слова надії. Дякуємо учасникам, дякуємо спікерам за фахову дискусію, за відверті думки і дуже важливі слова подяки нашим перекладачам. Дякуємо і запрошуємо на коктейль.